Три рази Федоров ходив до Microsoft просити людям Xbox. Три рази він казав нам «ось-ось і вже буде». Тож коли вчергове ми почули про офіційний Xbox та сервіси Microsoft в Україні, скептицизму було значно більше, ніж очікувань та сподівань. Але, як не дивно, все-таки це саме «ось-ось» нарешті настало. Дай Боже, з вами Oldboy, і сьогодні я вам розповім, коли Xbox буде офіційно в Україні та скільки він коштуватиме. Половина глядачів мого каналу не підписані на нього. Тож якщо ви бажаєте не пропускати нові відео, будь ласка, виправляйте це жахливе непорозуміння. Дякую. Цікаве співпадіння, до речі, якщо це можна назвати співпадінням. Адже білі та чорні коробки від Microsoft з'являться офіційно в магазинах України саме тоді, коли на Росії ці самі коробки перестали доставляти на болота, а Microsoft практично повністю припинила свою діяльність там. Через що, до речі, практично легалізували піратське ПО. Ну точніше, вони типу не підтримують піратство, але якщо що, то можна. Доки не придумають свій расасіянський отвіт Западу. І це стосується не тільки Microsoft. Софтових гігантів, які покинули жабоквакію, вистачає. Проте, якщо компанії одумаються і повернуться, то може російські замовники змилуються та оплатять ті місяці нелегального користування, коли їх західні партнери бойкотували російський ринок. Ага, все таки буде, 100%. Але доки на болотах виють, нам своє робити. Отже, консолі Xbox офіційно з'являться в Україні десь через 10 днів. Так, я сам в шоці, що так швидко, але не все так радісно, як може здатись на перший погляд. Ну, точніше, все так радісно, як звучить, але не все одразу. Так ось, через 10-15 днів, тобто близько за 2 тижні, консоль Xbox можна буде купити офіційно. Але тільки Series S-версію, тобто молодшу. Це пов'язано з тим, що Series X-версії зараз банально немає звідки привезти. Але з часом вони також будуть. Ось у цьому відео, і ось десь отут, у цьому відео, я розповідав про консолі від великої N і як вони доставляються в Україну. S-ки Xbox будуть доставлятись по точно такому ж принципу. І будуть вони їхати європейські, не російські. Тобто текст на коробках і все ось це буде англійською і, можливо, ще якимось європейськими мовами. І окремо буде українська інструкція. А згодом з'являться і такі, які будуть і спеціально предназначені для України з українською мовою саме на коробці. Вартість офіційного Xbox може варіювати в залежності від курсу долара та євро на поточний момент. Але зараз перша партія консолей планується до продажу за 11 999 гривень, тобто приблизно за $400 по офіційному курсу. Диски поки що не будуть продаватися від видавництва Microsoft, але завозити їх також планують десь ближче до кінця року. Мається на увазі Halo Infinite, Forza та десь в майбутньому Starfield, Hellblade 2 і так далі. Ну а перед тим, як я вам розповім, чи буде в нас український магазин на Xbox, хочу нагадати, що Збройні Сили України потребують нашої з вами допомоги. Тому якщо у вас є можливість, долучайтесь до підтримки ЗСУ. Посилання я залишу в описі. Спільними зусиллями ми з вами вже зібрали понад 500 000 гривень. Ну а після того, як підтримаєте наших хлопців на передовій, якщо вам подобається те, що роблю я, то можете підтримати і мій канал фінансово на Patreon. Нас тут, як ви бачите, інколи такі ексклюзиви, які вам більше ніде не розкажуть. Дякую всім, хто вже мене підтримує. Це ось ці ось чудові котіта. Окремо хочу відмітити своїх мега та гігатронів, імена яких ви також прямо зараз бачите в себе на екрані. А також гігантська подяка летить традиційно моєму Вольтрону Олександрі Кузнєцові за її неймовірний внесок в розвиток каналу. Долучайтесь і ви, в кого також є така можливість. Буду вам дуже сильно за це вдячний. Як ви розумієте, консоль – це тільки пів справи. Цифровий магазин і Game Pass – ось що нас цікавить найбільше. І тут в мене погана новина. Адже Game Pass та магазин Xbox в Україні будуть восени. Як я вас підловив? Все так, офіційному магазину Xbox бути вже в цьому році. Проте точної дати, на жаль, поки немає. Станеться це десь осінню, але враховуючи ситуацію в країні і воєнний стан, це може затягнутись і аж до початку зими. However, магазин точно буде, і це надзвичайно крута новина. Але найкрутіше ще попереду. Адже і інтерфейс консолі, і магазин будуть вже на старті українською мовою. До речі, в цю п'ятницю вже українізували і магазин PlayStation.
Але повернемося до бокса. Про локалізацію ігор від Microsoft поки, на жаль, мова не йде. Але враховуючи, що в Україні є офіс Microsoft, на відміну від тієї ж Sony чи Nintendo, шанси на локалізацію, в принципі, більш обнадійливі. На жаль, я не знаю, чи офіс Microsoft тут прямо такий, як юридична особа і регіональне представництво, чи філія американського. Було б добре, звісно, перший варіант. Тому як через так званий податок на Google, всі цифрові послуги, в тому числі і ігри, мають додатково відкашлювати 20%. І таким чином, наприклад, ігри для PlayStation на дисках можуть бути на гривень 500, 700, 1000 дешевші, ніж в сторі. А в цифровому майданчику України ціни зараз виходять вищі навіть, ніж в Європі. Тобто при чекауті в цифровому магазині у вас окремо видає дві покупки – гра і окремо податок за неї. Кльово, скажіть. Подякувати за це ми після перемоги у війні обов'язково повинні пану Гетьманцеву та його команді. Бо це окремий додатковий податок, окрім всіх інших податків, зверху, який додається на цифрові послуги, якщо компанія не є резидентом України. Так ось, якщо виявиться, що офіс Microsoft в Україні є юридичним лицем і вони є резидентом України, податку на Google не буде. З іншого боку, Xbox Game Pass в будь-якому випадку навіть з податком на Google – це дуже і дуже вигідна штука. До речі, оплата товарів буде проводитися в гривнях. Не в доларах, євро чи, прости господи, рублях. Але чи будуть регіональні ціни, як в Аргентині? Ну, ні. Чи такі ж кучеряві, як були в тій же Раїсі? Наразі невідомо. Я вже в огляді Xbox'а про це розповідав, але тут, я гадаю, ще раз потрібно про це нагадати. В Аргентині дуже дешеві ціни на ігри, інколи дешевші, ніж в Steam навіть. І після офіційного заходу Game Pass та Microsoft в Україну, Аргентина більше не буде працювати так легко, як вона працює зараз. No! Зелені закривають очі на використання Аргентини тільки в тих країнах, де вони не представлені офіційно. А ось там, де вони представлені, це, по-перше, важко зробити, а по-друге, це вже дуже сіра схема. В кращому випадку вам буде потрібен VPN з-під роутера, а в гіршому – невідомо, які танці з бубнами і картками з інших країн світу. Звісно, хто шукає, той завжди знайде спосіб намахати систему. Але це вже не буде такою легкою прогулянкою, як це було раніше, тому що він стане офіційним в нас. Та й намахувати свою державу, особливо в такий період її існування, це якось по-російськи. Не по-українськи точно. Що ж до самого геймпасу, то на останніх двох конференціях Філ Спенсер нам активно намагався продати, що в наступні 12 місяців точно буде в що грати без додаткових грошей. Чесно-чесно. Довірся мені. Акцентувати я на всіх проєктах не буду, тільки згадаю декілька основних. До кінця 2022 року вийде сиквел Plague Tale, він же Requiem. Вийде Somerville від розробника Inside та Limbo, весела гра на компанію Party Animals, надзвичайно красивий горор Scorn, впоротий High on Life від творця Ріка та Морті, Valheim та інші. А в 2023-му, якщо знову все не зміниться, то вийде Redfall від Arkane, Replaced від білорусько-української студії. До речі, дуже цікаво, чи буде там українська, або поки що в Steam вона не заявлена серед доступних мов. Далі вийде Minecraft Legends, Persona 3 і Persona 4, The Last Case of Benedict Fox, багатостраждальний Starfield від Bethesda, Ark 2 та, звісно ж, Stalker 2, який буде в консольному геймпасі в день виходу, як і всі інші вище згадані ігри. Тобто за них не потрібно буде доплачувати. Маєш підписку, отримуєш ігри. До речі, я щойно подумав, ви уявіть, що расистам доведеться не тільки грати через Xbox з українською озвучкою, а і, напевно, використовувати український регіон на консолі. Адже невідомо, як будуть працювати субтитри. І якщо вони будуть на Xbox'і прибиті до регіонів, то це взагалі буде ржака. Також не варто забувати, що консоль консоллю, але Game Pass – це платформа, яку можна використовувати і на ПК. А в деяких країнах доступ буде і на телефоні через хмару. Чи будуть в нас хмарні технології від Microsoft? Поки невідомо. А от на ПК Xbox Game Pass точно буде. А тому всі, хто має потужний комп і не зацікавлений в консолі, саме Game Pass для православного комп'ютера Київського патріархату може стати для вас дуже хорошим рішенням для дешевого грання. Особливо в ігри від Microsoft. А от відео з костелями, яке я робив, як запускати Game Pass в Україні,
на ПК вже тепер буде, по суті, не актуальним. Але менше з тим. Важливо, що Game Pass на ПК не має деяких ігор в підписці. Як, наприклад, він не матиме S.T.A.L.K.E.R. 2 в своїй бібліотеці. Проте він має свої власні ексклюзивні пропозиції. Наприклад, всі шанувальники Riot Games отримають просто море бонусів. В League of Legends звичайній та Wild Rift розблокують всіх чемпіонів, якщо грати з-під Game Pass. У Valorant всіх агентів. А також насиплять бонусів і для Legends of Runeterra та Team Tactics. І це тільки маленька частина тих бонусів, які будуть доступні вам по Xbox Game Pass на ПК. Коротше, чи потрібен вам Xbox, історія дуже індивідуальна. Це залежить від того, які вас цікавлять ігри. Чи були ви раніше активним геймером? Чи є у вас інші платформи та, що найголовніше, чи будуть в нас регіональні знижки, як в Аргентині? Щось мені підказує, що це мало ймовірно, хоч і не неможливо. Якщо ви хочете більше дізнатися про Game Pass та про консолі Xbox, подивіться моє відео з оглядом, яке я робив ще минулого року. Там більше інформації про це все. Але те, що коробка і Game Pass для консолей та ПК заходять офіційно в Україну, і Xbox отримує офіційний інтерфейс та локалізацію стору, це безумовно круто. Ну а тепер зробіть круто і ви. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, залиште змістовний коментар, а також, хто має можливість, підтримайте канал фінансово на Patreon. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, зустрінемось в наступних відео, все буде Україна і дай Боже. Актор з мене поганий.